за що мені такі? Хто вас звав сюди? Що ви прийшли? У нас думка одна, наш мер Бобер, все, до свидання. Так зараз же ж депутатів вибирають, а не мера. Не мера, а депутат Бобер, все. До свидания. 171 стаття. Перешкоджання журналістській діяльності. До свидания. Ти продажная, ти слушай. Ти то 1 плюс 1, то 2 плюс 2, то непонятно, хто ти є на самом деле. Ти брехуха. А брехливої преси ми не пускаємо. Ребята, до свидания. До свидания. Тебя ніхто не пустить. Валет сюди по-хорошому. Будемо брехливую інформацію сюди пускаєш. Нет. І вас тут. Хто ви такі, представте, будь ласка? А ми не хочемо, ми житомиряни. Ви нас запускаєте. А ми не хочемо, ви прихлівая сміття. Ви прихлівая сміття. Все, ми вас не пустимо. А що ти руки ко мені тягнеш? Ти мені синяков зараз понаставляєш. Все, свободно. Розкоджайте мої закони. Ви мене штовхаєте. Тебе ніхто не штовхає. Девочка, свободна! Свободна! Снимайте! Ми маємо право зайти! Ні, ти не маєш права! Ти не маєш права! Перешкоджання журналістській діяльності! Я не хочу, щоб місце мав! Ти як женщині лезеш! Ну я вас теж прошу пропустити мене. Це моє законне право зайти тут. Ні, ти не піде! Ти прихуха! Дай я 5 посвідчень буде! Ти прихуха! Нікого не пускайте, ставайте! Ти не піде! Через наш труп ти піде! Все! Вже явився? Так треба було явитися, як я тобі казала, роби що-то. Не показуй мені свідчі. В АТО їдьте, в АТО. Я там нахожу. До свидання. Руки в руки. І ваших дітей приглашаю. Мої діти охороняють от таких, як ти. Приглашаю, не треба охороняти. Все, до свидання. У вас що, замовлення державної установи? Так, так. Слушай, А як ви маєте право не пускати? Имею таке право, тому що ці журналісти брешуть в нас. Так подайте. Это не воспитывает. Подождите, пустите работника. Работника завтра. Я вам поясню, что вы взрываете режим работы державной установки. Вы порушите закон. Мы должны применить правопорушение. Я вам рассказываю, там дает интервью. В даний момент ваш кандидат, ми знімемо побої завтра, пойдемо тут мене картину. Якщо ви маєте право зараз перешкоджати працівника міліції. Я там знала вас, я стояла. Якщо ви маєте право. Ми звали працівників міліції. Я сказала, не кричу. Так, я буду побої знімати, я буду. Пред'явіть документи. Не треба мене трогати руками, у мене гроші в кармані. Може, у мене гроші. Чи ви опір працівника міліції? Ви знаєте, що це є? Так, все, освободіть місце. Все, тепер освободіть місце. Дайте ми працюємо. Дайте. Маєш вона? Коридор ззаді підсвітлений. Спокійно, спокійно. Слухаю. Спокійно, спокійно. Дивіться. Субтитры сделал DimaTorzok